Кременчуцька гімназія номер 24 – найстаріший навчальний заклад Кременчука, який було засновано ще у 1885 році. Зважаючи на свою більш ніж сторічну історію, школа цінує не тільки минуле, а й майбутнє нашої України. Нещодавно колектив гімназії долучився до всеукраїнського руху «Зігрій», мета якого – забезпечити якомога більше захисників України в холодних окопах теплим в'язаним одягом. Взяти участь в акції можуть всі бажаючі. Для цього необхідно принести пряжу для в'язання або взяти ту, яка вже є в гімназії, та почати в'язати виріб власноруч. Готові в'язані шкарпетки передадуть нашим військовим. Кременчуцька гімназія номер 24 долучилася до благодійного руху «Зігрій», і в межах нашої гімназії ми створили свою акцію, яка має назву «Зігрій воїна» або «Зігрій воїна своїм теплом». Ця акція є довгостроковою, тобто ми готові працювати заради своїх захисників для того, щоб разом наближати перемогу. Викладачі гімназії, їхні рідні, учні та батьки першими долучилися до акції. Їхніми руками було зв'язано 46 пар, які вже дійшли до наших військових. На початку не сподівалися, що, скажімо так, нам вдасться об'єднатися, але наші родини, родини наших учнів долучилися. І на сьогодні маємо певні здобутки і продовжуємо працювати заради перемоги. На сьогодні нам вдалося передати 46 готових виробів, 46 шкарпеток. Викладацький колектив гімназії, батьки та учні разом активно беруть участь у різних волонтерських заходах. Спільними зусиллями вони проводять масові збори провізій для наших військових та плідно співпрацюють з міськими благодійними організаціями. Більше того, акція «Зігрій воїна» потрапила до списку благодійних заходів «Карта добра». В цьому семестрі волонтерська робота гімназії була дуже плідною. Крім того, що нам вдалося зібрати багато шкарпеток, ми збирали в'язані. Також разом з міським об'єднанням «Армія добра» ми збирали ще звичайні шкарпетки, які купувалися в магазині. У нас проводився великий гуманітарний збір для військових, і вже гуманітарна допомога була передана в Донецькому напрямку. Після канікул ми збираємося продовжити гуманітарний збір для військових. Колектив гімназії шанує історію. На базі закладу ще у 1983 році було створено музей українського побуту, фонд якого майже повністю складається з речей, які надали гімназії учні та викладачі. Він формувався десятиліттями за рахунок титанічної праці, етнографічного, скажімо, пошуку як працівників навчального закладу, так і громади навколишньої, які піклувалися про цей заклад і продовжують це робити. Тут всі елементи, які дійсно користувалися жителі стародавні часи, представлені, і фактично це дійсно скарб побутового мистецтва. Долучайтеся до волонтерського руху «Зігрій» та поділіться своїм теплом із нашими захисниками. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.